Як за 36 баксів дізнатися, чи можете отримати іноземне громадянство? Найпростіший шлях – це репатріація за коренями. Він повністю легальний і простий, але не всім доступний, оскільки не у всіх є неукраїнські корені. Але в компанії Родослов ви можете перевірити перспективи пошуку інших національностей та підтвердження її для отримання репатріації всього за $36. Тож, запрошую вас на консультації, контакти будуть в першому повідомленні до цього відео.